Хмельничанка Тетяна Масловська другий тиждень перебуває вдома після лікування COVID-19 в інфекційній лікарні. Жінка дихає за допомогою кисневого концентратора. Каже, видав його сімейний лікар, оскільки у неї низький рівень сатурації і їй для дихання бракує кисню. Я його отримала ще за день, за сутки до виписки. Я ще в лікарні сутки не дихала. Лікар хотіла подивитися, чи я зможу на ньому бути вдома. Зразу я дихала, тільки на ньому я не знімала зовсім, тільки поїсти і все. А зараз я можу зняти і на 2 години, і на 1,5 години. Я вже можу трохи знімати і бути без нього. Пацієнти з низьким рівнем кисню, які перехворіли на коронавірусну інфекцію, потребують реабілітації, каже директорка комунального підприємства «Центр ПМСД №2» Людмила Головко. Додає, закупили кисневі концентратори до Центру первинно-медико-санітарної допомоги. У нас в даний час є 17 кисневих концентраторів, які куплені за гроші Національної служби здоров'я. У нас кожна амбулаторія зараз в даний час, в кожній амбулаторії є кисневий концентратор. Він перебуває, знаходиться у кабінеті саме інфекційного контролю, там, де приймають пацієнтів з підозрою на ковід. На випадок важкого стану ми його можемо під'єднати, але в деяких амбулаторіях ці кисневі концентратори вже пішли на дім. Ще в минулому році придбав кисневі концентратори Хмельницький міський центр ПМСД №1, розповідає його директорка Валентина Гесаль. 10 кисневих концентраторів ми передали на комунальне підприємство «Хмельницька міська інфекційна лікарня», оскільки тоді було дуже велике навантаження в них з пацієнтами, проблеми були з киснем, то ми дали їм на відповідальне зберігання кисневі концентратори. 2 концентратори залишили собі. Один зараз використовується пацієнтом, а один перебуває в амбулаторії №8. Аби отримати необхідну кількість кисневих концентраторів від держави, від управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради подали необхідну заявку, каже його начальник Борис Ткач. За нашими підрахунками на місто потрібно близько 175 концентраторів. Чи їх буде така точна цифра, чи їх буде трошки менше, чи більше. Але я думаю, що ми зможемо забезпечувати мешканців міста, ті, які потребують, концентраторами для кисневої підтримки на дому. Наразі Хмельниччина отримала 200 кисневих концентраторів, каже директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Завроцький. Додає, залишається їх розподілити. На сьогоднішній день виділені з державного бюджету відповідні кошти, в нас проведена процедура закупівлі, і на сьогоднішній день наша область отримала вже 200 кисневих концентраторів, які згідні заявок, які подали центри ПМСД, да, будуть розподілені, і тоді вони зможуть видавати цим пацієнтам кисневі концентратори для того, щоб вони перебували вдома, в той же час отримали кисневу підтримку. За словами Олександра Завроцького, отримані кисневі концентратори надаватимуть пацієнтам безкоштовно. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.